Добрий день. Добрий день. Прийшла зробити щеплення полтавка Оксана Гриб. На даний час ніяких захворювань немає? Ні, немає. Перед вакцинацією лікарка оглядає пацієнтку, потім підписують згоду на щеплення. Цю французьку вакцину 32-річна полтавка придбала в аптеці за 300 гривень. Робить щеплення, бо каже, не хоче хворіти. Я захворіла буквально за 3 дні, розвинулася вірусна пневмонія. Мала прямі показання для того, щоб провакцинуватись, але, на жаль, тоді я цього не зробила. Вакцинація – це найкраще лікування. Можливо, я і перенесу грип, так? Але в легкому вигляді, без ускладнень. Вакцина герметично запакована. Герметично запакована, серія придатність і вакцина з холодильника. Зробити щеплення в Україні можна вакцинами від 2 країн-виробників, каже лікарка Оксана Кириченко. Це ваксігрип Франція та Джесіфлю, трьохкомпонентне виробництво Кореї. Щеплення не є гарантією того, що людина не може захворіти, але забезпечує людині покращення стану і перебіг самої хвороби. Імунітет виробляється від 7 до 14 днів. Цінова політика вакцинації близько від 300 до 400 гривень. Щороку щеплюється проти грипу 0,4% населення Полтавщини, каже лікар-епідеміолог обласного лабораторного центру. Це близько 6 тисяч людей. В області кількість щеплень в останні роки щороку зменшується. Групи ризика, яким конче необхідно зробити щеплення проти грипу, у нас таких осіб більше 20 тисяч. В першу чергу отримати щеплення проти грипу мають ті люди, які мають хронічні захворювання. Діти віком до 5 років, це вагітні жінки, всі, хто вже старше 65 років. Від початку місяця на гострі респіраторні вірусні інфекції в області захворіли понад 5 тисяч людей, каже Андрій Байбарза. За цей період вакцинувалися 840 людей. Вікторія Чиж, Валерій Пашнін, новини на Суспільному, Полтава.